меня рюкзак, короче, в некоторых случаях застреет. Сынку? Не страшно? Помалу, сыну, помалу. Че включайся, че выключайся. Мама. Ой. Я вижу. Пойди. Аккуратно, брат. Хоть сынку. Это кто? Не знаю. Это как соль. Схожа на силь. Іди, іди попереду, іди, сину, іди. Так, ми у темряві, у скалах, треба понизу пройти. Як класно, коли майже нікого не так. Знищив вже все. Ну не всі ж такі, як ти. Тому що не всі такі маліші. Мені нормально б таким. І не маленьким, а не большим. Ти малий. Ти малий саме. Мені подобається. Так, тут голову обереш, ну? Для мене головне це плечі. Так, тут навприсядки. Гляди, Марк, схоже на нос, на ноздрі і на глаза. Бач? Це статуя. Кам'яна морда. Так. Ні, це кам'яна морда. Кам'яна морда дивиться. Кам'яна морда спить. Помалу, сину, не поспішай. Похоже на сахар, так? Угу. Ось тут чай, а я тут сахар.
Це, напевно, через те, що ось тут є парники. Це зона називається Большая чашка чая. Ні, тут через те, що... Напевно, через те, що ось тут є якісь мінерали. Ось це похоже на чай. Ні, тут є якісь мінерали, які створюють такий колір, барвник. Напевно, це піщаник такий. Це я в шутку так назвав. Ця зона називається, в общем, мінерик на землі. Хто вже щось понацарапав? Це подібно на піраміду і шаліків. Оце вода, звісно, в Нілі. Цікаво, скільки тисяч літ це робила вода? Цікаво, чи буде капатіка довга печера? Не знаю, побачимо. Ні, не знаю. Це їх вибори не став. А якщо ми тут загубимося на такого? Ну тут все капець. Бачиш, зашив. Ну, ця вода схожа на чай. Давай чай. Чай, чай, чай. Давай. Український чай. Майка. Український чай. Русский чай. Грузинський. Так, здається, ми вже вийшли. Так, все, ми вийшли вже. Мама! Дай мені! Сзади меня пацан шел. Все мое меня попало. Навіть собачка была у нас тут. Так, все, у нас стоянка. Ми обідаємо, а тоді йдемо далі. Зложила телефон в карман. Да, красиво, конечно. Идем за ним. Я тут. Бачиш, чому вони білі називаються? Білі скали. Ну, блідні скали. Бачиш, які вони білі? Ти що, певний?
Давай, проходь. Ой, ай. Зацепилась. Он только по условиям туалета. Коля, развернись лицом. Под кепку. Вот так. Смотри на меня. На меня смотри. Вот так. Кепка сюда, Майнкрафт. Обережно спускайся. Помалу. Конец? Конец, да ладно. Так, все, друзі, ми повертаємося назад. Екскурсія наша скінчилась. Дуже сподобалась нам скалиці. Хотіли б ще сюди приїхати. Дуже-дуже багато туристів. Поляків, чехів багато. Наша група дуже велика була, українська. Все, ми виходимо. Так, а от і наш фініш. Це те місце, де ми входили на екскурсію. Блідні скали. Все, ми виходимо. Он наш автобус стоїть. Давідко попереду. Все. Зараз всі зберуться і ми поїдемо. Так. Так, все, ми поїхали. Я на цьому пісня подружи, вже може бути станом Віталія ти. Це нормально? Кінець нашої мандрівки. Зараз виїдемо з цієї вузької дороги, зупинимось. Хто хоче в туалет чи попити.